Це трамвай, а не київський. Зараз можемо зайти в ролик. Здесь с коптера. Пожалуйста, еще музыка. Зараз ми рухаємося в новому трамваї 5-го покоління, яких ми закупили 45 нових трамваїв на Борщаговській лінії. Вся Борщаговська лінія зараз буде використовувати тільки ці трамваї. Кожен з трамваїв має назву видатного киянина, ім'я видатного киянина. І відповідну інформацію ви можете побачити на табло. Це корисно буде і киянам, і тим, хто приїжджає до нас в гості, туристам, доторкнутись до історії нашого міста. Підтримуємо цю ініціативу, тому що це дуже добре. Історію нашого міста ми повинні знати. Питав, які враження, комфортно, кондиціонування, сучасні технології. Водій зараз бачить все, що відбувається в салоні, коли пасажири заходять в транспорт. 8 камер, які знаходяться тут на пульті управління, можуть підказувати. І, тобто це більш, як можна сказати, безпека і для пасажирів, безпека для всіх, хто підходить на станціях. Безпека одна з ключових складових. Так, отдіть з телефона.